Привіт всім! Мене звати Роксолана Макитів і ви на моєму каналі про Нідерланди. Зараз буде відео про зміни у виплатах для тимчасово переміщених осіб, які скоро вступлять в дію. Зміни дійсно будуть. Документ уряд Нідерландів опублікував. Я старалася його перекласти, наголошую, що перекладала його з знайомими нідерландцями, з якими я спілкуюся англійською мовою, а також допомогою Google Translator. Якщо вас цікавить оригінальний документ, немає проблеми, можете написати мені в директ інстаграму, наприклад, і я без проблем вам його надішлю. Отже, читаю, які зміни вступають в дію. Зміни щодо виплат допомоги тимчасово переміщених особам з України, що не працюють, будуть зроблені поетапно. Виплати щодо видатків на харчування. Буде застосовуватися зміна шкала в залежності від розміру сім'ї. Тобто, чим більша сім'я, тим менша місячна харчова допомога на одну людину. Поки це сума 205 євро. Нова сума поки що не вказана в цьому документі. Також це 55 євро на одяг та на інші потреби, ви це знаєте. Зменшення прожиткового компоненту до 93 євро на переміщену особу на місяць. Поточний житловий компонент складається з фіксованих сум – 215 євро на дорослого і 55 євро на неповнолітню, на дитину, які базуються на сумі для сім'ї, наприклад, з 4 чоловік. Заради простоти було вибрано фіксовану суму. Практика показує, що загальна сума допомоги в натуральній формі переважно непропорційно висока для великих сімей та або домашніх господарств. Змінне положення РООО набуває чинності в два етапи. Отже, перший етап буде з 1 грудня, другий етап буде з 1 лютого 2022 року. Перший етап, той, що вступає в дію з 1 грудня, це допомога на одяг та особисті витрати, становитиме 56 євро та 12 центів на місяць. Зараз це 55 євро на місяць. Також для волонтерів зазначено суму компенсації в розмірі 14 євро на тиждень за їхню роботу. Щодо поїздок, тимчасово залишати притулок можна максимум на 28 днів із збереженням грошової допомоги. Взагалі, наразі термін регулюється муніципалітетами, він становить 14 днів. Але, в принципі, щодо поїздок, я сказала зараз декілька слів, щоб ви хоча б знали саму свіжу інформацію. А більш детальне відео на цю тему я також знімлю, бо там ще є нюанси. Отже, друга хвиля змін щодо виплат, яка вступить з 1 лютого 2023 року. Переміщені особи, що проживають в приймаючих сім'ях, отримуватимуть допомогу 93 євро на людину на місяць. Сума буде однаковою як для дорослих, так і для дітей. Про це я вже вам розповідала щойно попередньо в цьому відео. У разі отримання доходу від роботи чи пільгового доходу, наприклад, інвалідність або пільговий дохід по безробіттю в Нідерландах чи іншій країні, муніципалітети зможуть припинити надання коштів у натуральній формі для всіх членів родини без виключень, а не лише для переміщеної особи, яка має дохід від роботи. Далі ще є роз'яснення, я його коротенько вам тут виписала, бо там його було дуже багато. Припинення щомісячної фінансової допомоги для всіх членів сім'ї, якщо дорослий член сім'ї має дохід від роботи. Рекомендовано припинити фінансові виплати для всієї родини, а не лише для переміщеної особи, яка має дохід від роботи. З цим коригуванням припускається, що дорослий або доросла із сім'ї з доходом від роботи можуть утримувати всю сім'ю повністю, загалом. Тобто, що вони припускають, що людина, яка працює, в принципі, може утримувати цілу свою сім'ю. Це коригування було надано муніципалітетами під час перевірки впровадження. І 140 із 178 муніципалітетів вони вважають це коригування зрозумілим, нормальним та можливим. Новим в цьому коригуванні є додавання пільги у зв'язку з витратою заробітної плати. Якщо переміщена особа отримувала дохід від роботи і залежно від умов має право на допомогу, наприклад, у зв'язку з втратою заробітної плати після припинення роботи, це також вважається доходом. З таким коригуванням переміщені особи не можуть одночасно отримувати дві фінансові допомоги щомісячні, такі як фінансову допомогу щомісячну звичайну від держави, а також допомогу у зв'язку з втратою заробітної плати. Нижче інформація про муніципалітети. Для муніципалітетів. Коротко скажу таке, що загально відомо, що залишається ризик про те, що муніципалітети можуть діяти інакше, або що переміщені особи не будуть добровільно повідомляти про доходи від роботи. Але підраховано, що доросла переміщена особа, яка працює, в принципі, один день на тиждень, вже перевищує норму місячної натуральної допомоги. Тому враховано заохочувати переміщених осіб братися за оплачену роботу. Зараз є муніципалітети, які зробили власну політику та рішення щодо доходів від роботи.
Я, в принципі, ще хочу для вас зробити такий словничок, тому що там багато в цьому документі сказано слів, які я старалася оминати, бо до мене пишуть люди, що я часом вживаю слова як інді, БРП і так далі, чи там хеменьте. Можливо, я не до кінця добре їх, скажімо так, вживаю правильно, там, я знаю їхнє пояснення, але просто я знаю, що ви їх не знаєте. Особливо люди, які приїхали недавно, вони не розуміють, що це означає. Можливо, я десь не туди поставила наголос, але в принципі слово воно зрозуміло, яке я стараюся завжди їх прописувати. Я хочу зробити такий словничок для тимчасово переміщеної особи в Нідерландах. Я вже декілька слів там підзбирала. Якщо маєте якісь слова, які ви не розумієте, пишіть в коментарях, я також їх туди включу, ви мені допоможете. І допоможете, в принципі, іншим людям, які приїжджають сюди в Нідерланди, нашим українцям. Вся інформація, яку я розказала, наголошую, можна надіслати вам оригінал цього документу в Директ Інстаграму. Також ця інформація від уряду та роз'яснення будуть опубліковані на сайтах, які я тут закріплю в описі до цього відео. Так що підтримуйте український контент, мій Інстаграм, а також мій Ютуб, тому що я стараюся знімати для вас відео найактуальніші, найшвидше інформацію перекладати, шукати, взнавати лише з оригінальних джерел уряду Нідерландів, а також від муніципалітету. Дякую вам за перегляд і миру нам!